обласна рада один час ініціювала, щоб прокуратура розглядала по Голодомору. Ви будете її знову? Я знаю, що вона була закрита. Чи буде знову обласна рада її відновлювати? Я не можу сказати за всіх депутатів. Мусите це, але пам'ятаєте. Я пам'ятаю, тому що я ще був у другому скликанні обласної ради, коли наша фракція, тоді належав до фракції Конгресу українських націоналістів, це питання піднімали, зокрема пан Єрема Петрів активно цим питанням займався, ми представляли докази. От, а вже у даному скликанні, на одному з перших засідань, Василь Скрипничук так само виступав от по цьому питанню і вимагав, щоб прокуратура відновила цю справу. Ну, треба з юристом радитися, як це краще повернути. Ви, як історик, вважаєте, що все... Звичайно, що так. Як історик, я вам скажу, що, знаєте, є такий вислів, що війна не закінчилася, якщо не похований останній солдат. Війна за визволення української нації не закінчиться, аж поки не відновиться остання сторінка про українофобство, про репресії, про геноцид.